Усім привіт! З вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у Mount & Blade вогнем та мечем. Я не пам'ятаю, що ми робили минулого разу. Ми, здається, воювали з шведами. Але цього разу будемо робити те щось. Я ще не вирішив що, але щось придумаємо. Нам потрібно качатися, нам потрібно розвиватися, тому що ми трошки заслабенькі для того, щоб самостійно обороняти місто. А так вийшло, що ми його чисто випадково захопили, тому будемо намагатися втримати його. Будемо шукати, де б найняти хороших солдатів. Будемо, звісно, мабуть, бігати і звільняти з полону хороших солдатів, оскільки Польща воює зі шведами ще. А шведів досить непогані війська. Також треба підзаробити грошенят, можливо, займемося ще торгівлею. Тому що з фінансами у нас теж не все в порядку. Так, десь там наш крилатий гусар бушує ворожий. А ось він, зараз ми його... А все, йому кришка. У нього сама велика зубочистка цих крилатих гусарів. І сама сильна зі всіх ще є в грі. Але зате у них, по-моєму, немає більше нічого, крім... Ну, принаймні, в простих точно немає. Здається, в ветеранів щось ще є. Так, візьмемо цих двох грабіжників. До розбійника вони прокачаються. Вони не надто потужні, але для початку нам підуть. Так, скажіть мені прямо, навіщо ми тримаємо в загоні цього коновала? Сарабунт, шарлатан і без... І нероба. Від його мікстур у мене постійно болить живіт. А якщо він мені ще хоч раз покаже своїх жахливих піявок, я йому їх і скормлю. На твоєму місці, майстер, я би давно вказала йому на двері. Або я буду шукати собі іншого підрядника. Сарабун цінний член загону. Давайте візьмемо. Так, тут десь під... Ага, розграбували це місто. Так, давайте бігати, шукати, де можна знайти якісь невеликі загони поляків. На них качатися. І не забувати про те, що в нас у Львові... До речі, я не пам'ятаю, який там гарнізон. Там, по-моєму, вже трохи є гарнізону. О, селянин, селянин і селянка. Так, Річ Посполита, оса Дубенський замок. Недалеко від нас. Так, от 3000 талерів нам дали, чудово. Так, що в нас тут є? Селянка, голота... Ополченець Пікінер 25 штук. Ополченець з мушкетом 19 штук. Литовський... А, тут литовських мушкетерів 25 є. Ну, в принципі, непогано. Так, розбійників поки віддамо туди. Підемо в таверну. І наймемо... Тут є мушкетери. Чудово. Вони нам підійдуть. Більше, ніж розбійники. Так, хто там ще є? Там є посередник і відвідувач таверни. Ну, нам зараз не потрібно. До речі, ми можемо продати тих полонених, що у нас тут є. Їх тут трішки вже назбиралося. Майстер меча, драгун-ветеран, шведський рейтар, пікінер-ветеран. Вони досить дорогі нам трішки привезуть. У нас 3700 вже є за рахунок того, що ми отримали звідси податки. Це є добре. Так, де там цей? Ні, ось там все-таки відвідувач кабака, бо тут стоїть посередник. Так, 35, майстер меча 60, рейтар 150. Ну, рейтар найдорожчий з них всіх. Там ще кілька було під 100. Чудово. Все, можна, в принципі, ще продати все, що в нас назбиралось зайве. Це не потрібно. Кулі нехай будуть. Обладунки також продати. Чахлий. Хромий. Ну, тут швидкість вища, тому залишимо того, що з кращою швидкістю. І подивимось, хто там осаджує казарми, конюшні, купа бабла. О, то він взагалі ніякий. У нього 5,9, у нас 5,3, ми його фіг доженем. Він втік до Любліна, а в Любліні вже є потужніший генерал. Так, ну давайте спробуємо цих 15 бунтарів розбити, чи що? Ауч, промахнулися мимо них. І деньги гони,
Или прощайся с жизнью. Бабла, ну давайте, від мене тільки меч під ребра отримаєш вперед. Ну, в принципі, можуть бігти в розсипну. Бунтарі не такі потужні, враховуючи, що в нас ще є кілька крилатих гусарів, яких просто мають знести. Так, це наша Фатіма, це теж наш чувак. Польський рейтар. Рейтари теж досить непогані, мають хороший пістоль і розстрілюють з близької відстані ворогів. Тут головне, щоб наших не пристрелили в притул. Так, бунтар, бунтар. Потрібно дійтись до задніх рядів їхніх і ззаді їх розбивати. Там мені писали в коментарях про замовлену зброю і замовлені обладунки. З замовленими обладунками є проблема, що там потрібен 13 рівень прокачки сили. І вони нереально дорогі. А у нас сила, здається, трішки низька. Так, я довго терпіла, ну, всьому є межа. Це Віктор Делабус Кадор, здається, починає пускати на мене... розпочинає путати мене з тою панночкою, яка його кинула. Так, я на стороні там того чувака. Так, тут нема нікого. 82 лише солдата, могли би також його взяти, але не будемо, тому що це є козаків. А козаки нам друзі. Так, Слуцьк. 133. Плюс хороший генерал всередині. От, блін, 95. Аж що в нього є? В нього крилатих гусарів аж 8. Ополченець пікінер. Ну, теоретично ми би його, мабуть, могли рознести. Якщо він нас атакуватиме, а не ми його. Ні, не хоче. Якщо ми його атакуватимемо, то є шанси, що ми не виживемо. Так, що там персонажа прокачати. 8 сила, тобто нам треба ще 5 рівнів персонажу. Але я хочу вкачати харизму, щоб вкачати більше лідерство. Щоб ми могли більше персонажів з собою тягати. Так, торгівля нам не потрібна. Потужний вистріл. Потужний постріл потрібен. Навчання давайте також викачаємо на один. В принципі, пошук шляху, стеження і зоркість. Так, 95, сапега. Сапега має... Немає крилатих гусарів. Сапега. Мушкетери. Давайте спробуємо ось цього чувака розбити. Так, Фатіма в нас невідомо хто. Оксана у нас лікар повинна бути, по ідеї. Блін, не те. Навики. Так, у неї досить хороший інтелект. Давайте ми її силу ще вкачаємо. Ось так ось зробимо поки що, тому що лікар у нас сарабун. 4-5-3. Вкачати ще одного наразі не потрібно. А ця у нас... Можна на збір трофей. Давайте також поки що силу її викачаємо. І потужний удар. І спробуємо нагнути ось цього гетьмана Павла Сапегу. Ми будемо... А, вони ще нас атакують самі. Окей. Так, ось так от. Кавалерія нехай за мною йде. А, о, тут чудове місце для... Ось так от. Ось так от. А третій кавалерія ось тут нехай стане. Їх небагато кавалерії, на щастя. Наші стрільці ніби зайняли непогану позицію. Так, піхота стати тут. Наші їх вистрілюють і вистрілюють дуже добре. Наша кавалерія і піхота пішла в атаку, а ми зараз тут побігаємо по тилах і повибиваємо їм шабля хренова. Ауч. З зубочистками піхотинці також не дуже класні. Пацани, ви стріляйте, ви не... Ой, я чую, що ми зараз відгребемо по повній програмі.
Так, ворога підкріплення, ми втратили 13, ворог 48. Треба пам'ятати, що у ворога трохи більше солдатів, ніж у нас. І вчасно відступити, якщо щось. Так, цих 25, що є, це наші останні воїни. Так, наші пікінери ще є. Чудово. Оці важкі мушкетери німецького строю нас добряче відмудохали. У них досить важка броня, багато життя і хороші мушкети. Так, 22 ворожих солдата проти 17 наших. Ну, теоретично, у нас ще є шанси. За нас коняка мертвий. Так, пікінера я поранив. Так, ті за мною біжать. 18 проти 15, ну, може ми ще й переможемо. Так, є, мінус один. Ауч, це було боляче. Так, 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 де там, там їхній кавалерист десь ще бігає, а от він. Щось він дуже... Пристрельте його, будь ласка. Воу-воу-воу. Ху-ху, жовнір нам в спину класно вгасив. 58, я не знаю, чи ми виграли, чи нас нам взяли в полон, чи ні. В противника 17 бійців, в нас 3. А, ми можемо втекти, типу. Ну, сподіваюсь, такого більше не відбудеться. Ну, що зробиш, чувак? У нас нема ким. У нас тільки найомний найманих мушкетерів. 3 штуки залишилось і все. А ні, ще є посадний стрілець. 4. О, сила. А у ворога 17. 5,8, 5,9. А, вони нас доганяють. Потрібен пошук шляху. Так, пошук шляху. Ось так от. Є. О, він якраз зараз нас доганяє селян. І ми його доб'ємо тут. У нас є вже 10 бійців. Ще є кілька селян. Я думаю, ми справимось. Що в нього є? Кілька пікінерів, 3 жовніра, 4 волонтера, 4 пікінера німецького строю. Не поняв. Ми що ще з тими воюємо? Так, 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 держави. Річ Посполита, Кримських... Оу, ми ще й зі шведами воюємо. Я думаю, ми з ними заключили мир. Це не добре. Ну, ладно, давайте ось цих зараз доженемо. 2,6, 3,6. Так, легко доженемо. В них є 12 полонених. Ми трішки поповнимо свої ряди. Ми зазнали дуже важких втрат щойно. Так, кавалерія сюди. Піхота сюди. В них... А, кавалерія біжить першою. Вона й потрапить під шквальний вогонь кількох наших бійців. Кавалерія вперед. Зараз наш ще один загине від... рук їхнього рейтара. Так, драгун вбив найманого мушкетера. Так, драгуна прибили. Рейтара потрібно прибити. Хоча б з коня його скинути. А, є, рейтара пристрелили. Файно. А другий рейтар. Це наш це Ногай, Цепеш. Так.
не попав. Таке буває, добре. Так, так. Давай, давай. Так, Сарабун. Ні, Бахтит. Бахит. Блін. Так, тут залишився один рейтар. Так, в коняку попали. Давайте доб'ємо його зараз. 13. Ух ти, добре, що він по нас не попав, бо в нас життя, як кіт наплакав. І було би сумно. Так, давай, Інгрі. Інгі. Інгрі. Шведка, мабуть. Коня прибили. Блін, ніби такий невеликий загін, і так важко він нам дався. 6 вбитих, так, отримали драгуна, 2 жовніра і 9 бандитів. Ну, хоч когось отримали. Ми втратили всіх крилатих гусарів, наскільки я бачу, да? А ні одного не залишилось, на жаль. Ну, це війна, нічого не зробиш. Так, майстер, говорять, жіночі дружби не буває, але в тебе так скажу на... Ну, я тобі так скажу на Оксану, я завжди можу покластись. Добре, чудово. Молодець. Так, потрібні гроші, щоб заключити мир зі шведами. І нам потрібні додаткові війська. Так, ви заплатили 700, у нас ще тисяч, майже 2000 залишилось у запасі. А Львів далеченько, ну, біжимо туди. Там, що це? О, це ціла армія, 118 бійців, йой-йой-йой. Так, патруль, там також є патруль, 14 бійців, ну. Він нам поки не страшний. А це і наш патруль, здається, 14. Так, патруль наш, запорізька піхота, 14 пацанів. І тут так, наші патрулі, це запорізька піхота. Тут вже є трішки. Фух, так, оу, я випадково нажав прогулятися по вулиці. І тут же ж попав в пастку, клас. Так, бандит загинув. Так, ось десь там ще біжить, я бачу. Мінус 2. Так, третій, давай швидше перезаряджайся. Мимо. Можливо, встигне перезарядитися до того, як він підніметься. Ну, не встигне, то буде отак от. Є. Так, де то, що в нас шмаляє? А от він. Падло. Не попали. Жа, шкода. Пацани, мене тут б'ють. А, це, напевно, магазин обладунків. Так, пристрелили четвертого. Все. Ще й заробили грошенят. Так, ну, розпочнемо з таверни. Тут мають бути нові бійці. Легка кавалерія, ну, підуть, вони легко броньовані, але з пістолі, ми їх аж 9 чоловік. І вони дешеві, тому нехай будуть. Так, мандрівник. Я шукаю одну людину, нікого немає. Претенденти нам зараз не потрібні. Піти. Чому у Львова немає села? Село дуже багато грошей приносить. Так, бар. 158-158, ну, сорян. Штурмом не візьмемо. 126 ми також не візьмемо їх. О, патрулі наші б'ються. Зараз ми допоможемо нашим патрулям в парід. 85 проти 6. Гіх. Правда, майже все це кавалерія. А, в нас кавалерії майже нема. Ну, майже все піхота, не майже все кавалерія. Ворога стандартні. Загони, один рейтар, 3 драгуна і ще там хтось. Так, драгун мінус.
давай, давай, добивайте. Ух. І наш драгунчик врятував Єлисея. Так, ще два мушкетера. Ух, тут класна механіка, як вони відлітають від пострілу. Там так прямо аж, ух, круто. Так, не залишився ніхто. Ніхто у них не залишився, останній це був шведський рейтар. Дякую за допомогу, та без проблем, ви отримали 10. Фатіма, шпіонка Гіреїв, її підіслали спеціально, щоб розпитувати зі мною. Скажи Фатіні, Фатіма нам більше потрібна, ніж цей ногаєць. Так, що робити? Тут одні вороги довкола нас. Так, 90 Мурза Апак. Оглан, Байрак, Капиколу. Оглан і Байрак — це все кавалерія. Причому Оглани — це, по-моєму, зі списами все. Це 30 кавалеристів з зубочистками. У нас всього лише 55. Це не добре. І все легкі. Бандити. Ні, не будемо битися. Давайте ми спробуємо в Мінськ втекти і там найняти. Ай-яй-яй, нам Львів ото взяли в облогу. Мабуть, в наступній серії будемо намагатися втримати штурм. О, в мене бабла нема. 10 талерів залишилось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це недобре. Пом-пом-пом-пом-пом. А, зажимають. Не зажали. Так, там десь за поляком біжать. Ще один поляк біжить на допомогу. До речі, з поляком можна теж повоювати. В нього, блін, драгунів багато, польських рейтарів. Теж важко буде, польський рейтар добре броньований. Так, хто у нас там взяв облогу? Мурза Дівей, Жебелю, Оглан, Джасак, Джасак, ну що робити? Стаємо табором і намагаємось 110 пацанів. Йой-йой-йой, ні, давайте ми перше до Львова забіжимо. Перекинемо нам нормальних солдатів, тому що з тими ми фіг виживемо. Наполченець Пікінер. Давайте штука, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І литовські мушкетери, всі інші. Це є скільки вийшло? 9 литовських мушкетерів. Ну, нехай їх наверх. Так, реєстровий козак поранений, його забрати. Найманий стрілець, один поранений, його викинути. Так, де я там тих литовських мушкетерів мав їх нагору? Налипки нам не допоможуть, литовські мушкетери. Отак, так, дидидин, є. Ополченець Пікінер також нагору. Десь сюди, біля мушкетерів. Так, що у нас є? Жовніри, легка кавалерія, реєстровий козак Джура. Найманий стрілець, найманий пікінер, найманий вершник, панцирний козак. Мурза Чабул, ну да, це буде трохи важкувато, звісно, втримати там. Але ми спробуємо. Драгуни, бойовий хлоп. У нас тут крилатих гусарів немає, на жаль. Ай-яй-яй-яй, ну, як є, добре. Стаємо табором, будуємо Вангенбург. Козак Мазай, коли ми бачили останній раз, ти переміг. Запевняю тебе, більше такого не буде. Так, ну що ж, будемо намагатися втриматись. Вся наша піхота стала там, буде стріляти, піхота з зубочистками. Коня би нормального. Кавалерія у нас слабенька. Добре, трохи піхоти є. 22 піхотинця є, ого. Так, піхота нехай стає ось тут, цей прохід закриє. А кавалерія вдарить уже в тил, коли їхня кавалерія буде намагатися прорватися туди. Це буде хороший момент для атаки. Так, кавалерія тримати позицію. Так,
перевіримо позиції піхоти. Так, побудуй, хай кавалерія побудується в три ряди. Піхота. Побудуватися. Також спробуємо три ряда побудувати її. О, три ряди повинні, в принципі, втриматися. Так, цих треба перевести в розділ кавалерія. Так, давайте, мабуть, навіть 4. Навіть п'ять рядів. І зімкнути. Так, джебелю їхні прострілюються. У нас ще жахлива зброя для таких боїв. Ні нормального пістоля. Ні нормальної шаблі немає. Так. Ми хоча б 9 вже вбили, втратили 2. 10 на 2, непогано. Кавалерія вперед. Піхота в атаку. А ми біжимо. Будемо битися з їхньою піхотою. О, тут сеймени. І ще їх багато, тих сейменів є. 35. У нас ні швидкості не вистачає, щоб їх добре пробивати. Головне не попасти під зубочистку. Оуч, ай. Пацани, я тут пробіжусь трішки. Сорі, я не сильно хотів вас добивати, але доведеться. Так, в них вже йде підкріплення, ми вбили 40. Непогано. Правда, наш кінь ледь-ледь біжить. Просто ледь-ледь. Так, 43 вбили, втратили панцирний козак. Єдиний важкий кавалерист, і той загинув, блін. Оу, того гарно пристрелили. Так, 46, тобто це їхнє останнє підкріплення, по ідеї. Вижили. Вже добре. Але нашим зараз дістається трішки від їхніх новоприбулих. Так, є. Джебелю, це оті от зелені пацани. І їх до біса багато. Так, Оглана прибили. Скільки ми їм вбили? 61. Є. Так, потрібно цих от сейменів перебити. Наш кінь ледь-ледь біжить уже. Що наша кавалерія робить там, я не знаю. Так, ми зараз несемо досить важкі втрати. Є, ще прибили одного. Так, наших в бою 16, ворогів 33. Ми, на жаль, по-моєму, програємо. Може спробувати відступити. Або отак от зробити. А, закінчились боєприпаси. Так, потрібно спробувати утекти. Що ми програємо. Їх 31, наших 9. У нас там ще якийсь навіть кавалерист бігає. О, драгун. Красавчик. Так, Мурза Дивей. О, це сам генерал їхній. Так, нас 4 залишилось. Так, відступити. Так. Відступаємо. Ми втрачаємо 12 одиниць бойового духу, на жаль. Так, Ксьонс розчарований, але ми втратили 64. Ми попали в полон. Ай-яй-яй-яй-яй.
Блін. Втратили пістоль, саблю, фітільний мушкет. І ще й львів в облозі. Так, нас випустили з полону. О, навіть кілька бійців нас залишилось. Блін, Мурзу Дивея майже добили. В нього 38 наших пацанів. Що ж, будемо намагатися врятувати Львів, але це буде вже у наступній серії. А на цьому все. Дякую всім за увагу. З вами був Шкіпер. До нових зустрічей. Бувайте!